Жінки з найгарячіших точок України, об'єднані війною, у Мукачеві знайшли не тільки прихисток, а й заняття, що заспокоює душу, займає руки та відволікає від сумних думок. З нашої України рідної, матеньки, неньки. Я з Миколаєва. Звідки дальки світу? Маріуполь. Буча. Продовжайте. З-під Ірпіня. Харківська область, місто Куп'янськ. Донецька, Кропивницька. На очах сльози, а в руках – ножиці. Підготовляють до плетіння сіток тканину. Ми хочемо, щоб наші хлопці були захищені, щоб їм добре було, щоб їх не вбивали, щоб живими додому вернулися. Бистріше звільнили нашу рідну неньку від цих, ворогів. Хочемо додому всі, дуже хочемо. Молитвами заговорюємо. Нам легше, коли ми тут знаємо, хоч чимось можемо допомогти в своєму віці. Дякуємо за все. Зайняті руки і голова не думає про те, що дома робиться. Наше місто окуповане. Разом з вимушеними переселенцями плетуть сітки і мукачівці. Син пані Наталії боронить країну на передовій. Дуже тішить, що стільки людей приходять і плетуть кожен день. Вчора було дуже багато, вчора стати не болите. Це так тішить, що приходять, допомагають і небайдужі. Хотіли б, щоб мукачівців було більше, тому що да, всі Харків, Маріуполь, Одеса, всі багато приходять. Мукачівців хотілося б бачити більше. Сітка тепер нагальне питання – закрити, спрятати. Тому я вважаю, рахую так, що ті руки, які вплітають, ці, вони дають захист нашим хлопцям. Координує роботу Станіслав Тараканов. За літо ми виробили з певними людьми, з певними школами. Ми виробили вже повністю технологію, яка потрібна нитка, яка потрібна сітка, який колір і тому подобне. Але, на жаль, сьогодні в Мукачеві, можна сказати, тільки в 16-й школі і отут, в хабі Венеція, зараз йде плетіння сіток. Це ручна робота, це дуже така кропотлива робота. Ми володіємо технологією, не знаємо за літо, як це робити. Нам потрібно просто люди, потрібні організації, може, де проживають люди, де можуть брати, плести, школи. Ну, тобто, треба допомога плести. Попит на маскувальні сітки є постійно. Маскувальні сітки прячуть наших бійців від дронів, а значить не накриють артилерію. Тому що війна така більш артилерійська у нас зараз, знаєте, не стрілецька. Матеріалу для плетіння достатньо. Закликають усіх охочих долучатися до роботи. Тканина потребує попередньої обробки та фарбування. Зараз до зелених кольорів додалися багряно-жовті, але волонтери вже починають готуватися і до зимового періоду. Як кажуть, не дай Бог, будемо робити білі. Дуже хочеться, щоб війна закінчилася, але зараз вже переходимо на такі блідні жовті відтінки. От навіть тут можна видіти, вже додаємо. А якщо треба буде зима, ну біле вже буде легше, тому що білої тканини дуже багато. Люди потрібні, які би плели або приходили хоча б по часу на тиждень. Ну прийдіть хоч хто-то в Мукачеві, прийдіть на одну годину в Венеції, тут постійно відкрито. Ми зробимо на другому поверсі зараз стойки, там буде можна і в погану погоду, в дощову теж робити, приходити і робити. Ну годину посвятити цьому ділу – це ну, приємно. І наші сітки ми дуже багатьох забезпечили по всій Україні, багато частин, нашу 128-му. Я вам скажу, в цих сітках не одна сотня молитв. І зберігають вони, крім кольору, молитви наших громадян, наших от жінок, які зараз плетуть, іноді навіть плачуть. Крім тканини, в маскувальну сітку для військових. Жінки вплітають молитви та сподівання, що вона захистить наших військових від ворожих дронів та збереже їм життя.